7-го продовжує лайв-студія. Для вас працює Анна Полякова. І протягом наступної ефірної години ми обговорюємо ситуацію, яка склалася вже майже півтори роки, як склалася в Одеському національному медичному університеті. Зараз, власне, мова йде і навіть про шантаж МОЗ. За участі кого? Розбираємося з нашою гостею. Сьогодні це Ярослава Вітко, очільниця прес-центру ОНМЕДУ. Вітаємо вас. Добрий день. І також задамо питання нашим телеглядачам. Звучить воно наступним чином. Чи повинна центральна влада втрутитися в ситуацію з ОНМЕДУ? Так або ні? І, безумовно, є номер телефону студії. Ви можете телефонувати і ставити свої питання або ж ділитися думками. І також пишіть на номер Viber, який ви бачите на екранах своїх телевізорів. Отож, Ярослав, з огляду на ваш останній пост, ми побачили інформацію щодо можливого тиску навіть на МОЗ, так, екс-ректора. На чому ґрунтується ця інформація, власне? Ну, про тиск на МОЗ зі сторони Валерія Запорожана ми говоримо вже досить давно. Починається це, власне, із тих от судових позовів, якими фактично екс-ректор заблокував роботу Міністерства охорони здоров'я стосовно Одеського національного медичного університету. Тобто МОЗ зараз, відповідно до ухвал судів, не має права втручатися в будь-який процес, пов'язаний з нашим університетом. І закінчуючи, власне, останніми заявами стосовно того, що університет буде страйкувати, тобто буде припинений навчальний і лікувальний процес. Окрім всього іншого, ми чудово пам'ятаємо, як до нашого університету з намаганнями зустрітися з представниками колективу і наглядової ради приїжджали представники Міністерства охорони здоров'я. Це, власне, був пан Андрій Семиволос, перший заступник міністра, та пані Младена Качурець, котрі намагалися поспілкуватися, якось вирішити ситуацію, яка склалась. І, власне, міністерство тоді пропонувало, що необхідно забрати свої судові позови, тобто дати можливість МОЗу розпочати роботу стосовно Одеського національного медичного університету і якось цю ситуацію врегулювати. Проте ми маємо навіть зафіксовані відеокадри, як Юрій Сухін, котрий називає себе виконуючим обов'язки ректора університету, в прямому сенсі торгувався з представниками міністерства, тобто він їм говорив, що так, ми готові забрати свої позови, але спочатку підпишіть нам кошторис. Тобто ми пам'ятаємо, що станом на сьогодні кошторис ще досі не є підписаним, тому що міністерство, відповідно до чинного законодавства, не може його просто підписати неуповноваженій на це особі. А для чого цим особам потрібен кошторис? Ну, скажімо так, якби рейдери, котрі сьогодні знаходяться в ректораті Одеського національного медичного університету, піклувалися про співробітників, котрі вже майже рік не отримують своїх заробітних плат, і студентів. Знаємо, що навіть були страйки. Так, котрі не отримують стипендії. То, власне, вони дали можливість підписати цей кошторис людині уповноваженій. На це людині, яка має право підпису, це Костянтин Айметов або Владлена Дубініна, власне. Проте цього не сталося. Відповідно, ми можемо здогадуватися, що ними керують якісь абсолютно інші мотиви. Давайте зараз, власне, почуємо позицію МОЗ стосовно цього приводу. Маємо відео цього фрагменту. Є право колективу закладу вищої освіти обирати керівництво. Це право захищено законом про вищу освіту. І це право трудового колективу обрати собі керівника закладу вищої освіти має бути реалізовано. В той же час закон чітко визначає процедуру, за якою це право має бути реалізовано. Вигадувати інші способи, які суперечать закону, які не відповідають закону, на сьогодні ні міністерство, ні будь-хто інший не має змоги. Правила існують, вони існують для всіх університетів по всій державі, незалежно від підпорядкування і форми власності. Наступна річ. Управління університету. Держава, в особі Міністерства охорони здоров'я, управляє університетом, управляє майном, вирішує ті питання, які визначені в законі про вищу освіту і в статуті закладу. Одне з питань, яке зараз невідкладно потребує вирішення, це забезпечення ваших прав отримати заробітну плату для студентів отримати стипендії. За виплату цих
коштів взагалі за фінансово-господарську діяльність університету перед засновником, перед міністерством, відповідає керівник. Ну і тут би хотілося почути також вашу думку щодо постаті Валерії Марі Череди. Так, ви, власне, кажете про те, що вона є досить цікавою, не такою нейтральною, як може здатися на перший погляд. Чому саме? Так, до нас, от перш за все, варто зазначити стосовно Валерії Марі Череди, що ось до нас надійшла інсайдерська інформація з Міністерства охорони здоров'я про те, що нібито чи Валерій Запорожан особисто, чи його люди переконали міністерку пані Зоряну Скалецьку в тому, що нібито Валерія Марі Череда – це є нейтральна особа в університеті, тому їй необхідно передати повноваження виконуючої обов'язки ректора і вже навіть сторона Валерія Запорожана готова забрати свій судовий позов, тобто фактично розблокувати роботу міністерства в своїх повноваженнях стосовно ОНМЕДУ, тільки заради того, щоб назначити на посаду ВО ректора Валерію Марі Череду. Валерія Марі Череда є проректором часів Валерія Запорожана, коли його було звільнено. Вона досить активно опиралася, чинила спротив МОЗу в його праві назначати ВО-ректора. Тобто вона всіляко саботувала роботу в університеті. Наскільки я пам'ятаю, деякий час вона навіть не з'являлася на своєму робочому місці. І от внаслідок такого саботування роботи вона була звільнена восени минулого року за невиконання своїх функціональних обов'язків. Про що, власне, відповідно до чинного законодавства наш університет повинен був отримати погодження на це з органом управління з МОЗом, власне, на що було погодження. Тобто говорити про те, що Валерія Марі Череда є нейтральною, ну це так само, що сказати, що є нейтральним, до прикладу, Юрій Сухін чи Костянтин Паламай. Чи є можливість цю саме інформацію донести до міністерки, так, Зоряни Скалецької? Тому що, можливо, їй про це невідомо. Ну от, наскільки мені відома інформація, їй намагаються зараз про це донести всіма можливими і неможливими способами. Але, на жаль, ситуація складається досить цікаво і неоднозначно, що наштовхує на певні думки. До прикладу, колектив університету, представники університету, представники наглядової ради університету так і не мали можливості особисто зустрітися з пані міністеркою. Тобто не всі звернення на прохання про зустріч, отримувалася формальна відписка про те, що міністерство присилало, так сказати, своїх представників сюди на місце поспілкуватися. Пані Зоряна, не знаю, чи немає часу, чи немає бажання особисто. Ось я бачу навіть на вашій сторінці Максим Болдин опублікував так, саме Максим цей Болдин, запит. Максим Болдин, голова наглядової ради, так, він опублікував відповідь від міністерства про те, що представники міністерства приїжджали. Ну, і так між рядків можна йому прочитати, власне, що пані Зоряна не бачить сенсу особисто зустрічатись. І тим не менше, в той же час паралельно в мережі з'являються фотографії, на яких на одній фотографії разом пані Зоряна Скалецька, екс-ректор Валерій Запорожан перебувають, що, власне, наштовхує на досить неоднозначні думки така ситуація. Тому, як ви бачите, ситуація складається досить неоднозначно, досить цікаво, і ми все ж таки сподіваємося, що з огляду на те, що зараз до влади прийшли люди, котрі всіляко декларували, що вони будуть боротися з корупцією, і трошечки дивно виглядає той факт, що зараз ці ж люди, скажімо так, намагаються м'якенько всадити в крісло корупціонера, котрий 25 років грабував виші, грабував державу, власне. А що, власне, зараз відбувається у виші? Які останні події? І як, на вашу думку, можуть розгортатися ситуація найближчим часом? Ну, ситуація у виші зараз досить уже дійшла своєї точки кипіння. Ми це могли бачити минулого тижня, коли рядові співробітники вже просто вийшли з акцією протесту через те, що їм не виплачують заробітні плати. Наскільки мені відомо, вони кричали «Сухін геть!».
МОЗ наведіть лад в університеті. Що буде далі, передбачити досить важко, тому що події останніх півтора років показують, що ситуація розгортається досить несподівано, постійно якісь нові події, нові ситуації виникають, і тому передбачити, що буде далі, досить важко, але все ж таки сподіваємося, що, по-перше, ВИШ все ж таки зможе функціонувати нормально, відновити свою роботу, відновити свою репутацію, ну, а по-друге, що все ж таки відбудеться якесь реформування, що університет почне розвиватися, а не зачахне і не буде продовжувати ту політику, яка в ньому велася останні 25 років. Ну, розуміємо, років. Що для цього, мабуть, необхідна підтримка більшості співробітників університету. Чи можна її зараз отримати? Знову ж таки, наголошую на тому, що співробітники зараз вже дійшли тієї точки кипіння, тому що люди елементарно сидять без заробітних плат. І досить цинічно зі сторони Валерія Запорожана, котрий все своє життя розповідав про мораль, про етику, зараз в силу якихось власних амбіцій, власної жадоби тримати багатотисячний колектив університету голодними, ну, просто не вистачає слів, щоб прокоментувати подібні дії. Як ситуація відображається, власне, на студентах? Це дуже важливий аспект. Ну, ми розуміємо, що репутація в цьому питанні відіграє чималу роль. Наскільки нам відомо, певна кількість студентів просто забирають документи, переводяться до інших вишів, інші продовжують навчання, але знову ж таки, це студенти, яким вже рік не виплачуються стипендії. З іншого боку, до нас надходить інформація, що зі студентів все більше і більше відбуваються певні побори. Побори, зокрема, з тих кафедр, котрі дуже близькі до Валерія Запорожана. Ну, ситуація просто катастрофічна, тому що, по-перше, набір студентів в порівнянні з минулим роком дуже сумний. Ми ж знову ж таки не забуваємо, що у виші немає державних місць цього року для першокурсників. По-друге, сама освіта в той момент, коли величезна кількість звільняється з університету. Чи відомо, скільки саме зараз людей вже звільнилося? Точно, достеменно невідомо. На початку року це було близько, на початку навчального року це вже було близько 300 співробітників. Чи відомо, чи готові ці співробітники поновитися на своїх посадах у випадку, якщо будуть сприятливі для цього умови? Та які ці гадаю, умови так, але знову ж таки, ну, в кожного своя особиста ситуація, але більшість співробітників, котрих не допускають до роботи саме з ініціативи команди екс-ректора Валерія Запорожана, котрих просто нібито звільнили, але при цьому підпис на цьому наказі про звільнення стоїть, по-перше, неуповноваженої особи, по-друге, з цими людьми не провели розрахунок, не віддали їм трудову книжку і так далі. Ну, тобто, звільненням це назвати можна важко, назвемо це, не допускають їх просто до роботи. Ви розумієте, ситуація зараз складається неоднозначно, тому що якщо раптом все ж таки міністерка піде на шантаж Валерія Запорожана і поставить людину Запорожана на виконуючого обов'язки ректора, по-перше, цій людині буде підписаний кошторис, що, звичайно, з одного боку дасть можливість людям видати заробітні плати, а з іншого боку ми не забуваємо про те, що зараз університет понабирав тендерів більше як на 200 мільйонів гривень. Тобто це один із аспектів, чому команда Запорожана зараз настільки вчепилася в свої місця. Ці тендери набрані в борг, тобто постачальники вже надали необхідне обладнання, і відповідно вони повинні з ними розрахувати. Є боргові зобов'язання, так? Є певний термін, коли потрібно їх перекрити. Можемо тільки здогадуватися, що там, скоріш за все, можливо, якісь відкати команда Запорожана собі отримала за ці тендери, тому їм зараз так горить підписати кошторис. Знову ж таки, це повертаючись до того, що якби вони перш за все хвилювалися про людей, в яких немає заробітної плати, вони б вже без всяких хитрощів дали підписати цей кошторис уповноваженій на це людині. Проте їм зараз важливо, щоб ці кошти надходили їм єдиним в руки. А по-друге, знову ж таки, повертаючись до людини Валерія Запорожана в кріслі
в кріслі виконуючого обов'язки ректора. З університету станом на сьогодні прибрали всіх тих людей, котрі не підтримували Валерія Запорожана. Тобто, котрі бачили університет як... котрі хотіли реформування для університету, якогось розвитку, а не продовження ось тієї політики, яка була всі ці 25 років. Тобто, виконуючий обов'язки ректора назначається для того, щоб підготувати університет до виборів ректора і, власне, вдало їх провести. Тобто, з огляду на те, що в університеті зараз немає практично, майже не залишилось людей, котрі були... противниками політики екс-ректора. По-друге, коли сидить в кріслі людина прихильник екс-ректора, ми тільки можемо здогадуватись, яким чином буде проведена ця підготовка до цих виборів, як будуть відбуватися ці вибори. І, ну, власне, це фактично прямий шлях для того, щоб назад в ректорське крісло всадити Валерія Запорожана. Який, власне, обіг подій бачите ви як найбільш оптимальний? Чи має ось ця людина, виконуючи обов'язки, бути взагалі, можливо, не з Одеси навіть, аби уникнути якоїсь заангажованості? Ну, перш за все, не забуваємо про те, що в нас є виконуючий обов'язки ректора, це Костянтин Аймедов, після блокування якого повноваження перейшли відповідно до функціональних обов'язків до Владлени Дубініни. Тобто, люди є, з огляду на те, що Костянтин Аймедов, який був назначений на цю посаду ще в липні минулого року, котрий був абсолютно нейтральною людиною, він був завідувачем кафедри психології, і його, власне, назначили терміном всього лише на 2 місяці для того, щоб мати можливість провести ось ці вибори ректора, які б мали відбутися ще в жовтні минулого року. Проте Валерій Запорожан, очевидно, розуміючи те, що колектив навряд чи його підтримає, заблокував просто Костянтина Аймедова у своїх повноваженнях, і, власне, це от призвело до цього сумбуру, котрий триває вже більше як 1,5 року. Тобто це все відбувається, грубо кажучи, виключно для того, щоб дати можливість назад Валерію Запорожану. Це стримання можливості провести незаангажовані вибори, так, і, власне, якусь з чистою, так би мовити, репутацією людину долучити до виконання обов'язків. Я гадаю, це все ж таки питання за міністерством, кого будуть назначати, якщо будуть назначати наново, тому що ми не забуваємо, що в нас є виконуючі обов'язки ректора зараз. І, по-друге, головне – це повернути на свої робочі місця всіх тих працівників, всіх тих неугодних рейдерам, котрі зараз сидять в ректораті, для того, щоб ці вибори могли бути по-справжньому чесними та прозорими. Так, але ми маємо напругу серед колективу щодо навіть невиплат зарплатні. Розуміємо, що там вже, мабуть, чималі суми і одразу їх... Звичайно, як з нового року люди не отримують заробітні плати. Це майже рік. Ну, так. Все ж таки час покаже, як воно вийде і... Як надалі буде складатися ситуація. Тобто ми зараз бачимо картину таку, що люди, котрі б давно вже мали давати покази в правоохоронних органах, а віддалі взагалі сидіти, наважуються на те, щоб шантажувати орган виконавчої влади, шантажувати Міністерство охорони здоров'я. І більше того, що є дивним, це міністерство йде на цей шантаж. Ну, тобто, направду кажучи, такі події просто в голову не вкладаються, що це взагалі можливо в правовій державі. А тим не менше, якщо все ж таки вдасться вийти на контакт з міністерством, з Зоряною Скалецькою, якою буде розмова, які будуть ваші, можливо, пропозиції чи навіть вимоги? Наскільки мені відомо, зараз що наглядова рада, що представники колективу пропрацювали всілякі можливі законні виходи з цієї ситуації. І тому, перш за все, знову ж таки, це головне зустрітися і передати особисто ці пропозиції стосовно законного виходу і врегулювання ситуації навколо Одеського національного медичного університету. Власне, це те, про що вчора писав голова наглядової ради університету Максим Болдін, про те, що йому, на жаль, навіть не вдалося переступити через міністерський поріг, щоб хоча б залишити в канцелярії звернення з проханням
про зустріч. Що може стати точкою неповернення, так би мовити, чи вже за тиждень, вже за кілька днів може прийняти бути рішення так щодо призначення, і тоді виходить, що буде повністю заблокована вся ця ситуація, і її вирішення також буде? Знову ж таки, досить важко спрогнозувати, як воно буде і що насправді може стати тією точкою, тому що ці події тривають півтора року, і ледь не щомісяця, а то й декілька разів на місяць виникають якісь події, котрі здається, що це ось вже, це вже край, далі вже немає куди. Але, як ми бачимо, відбувається все далі і далі, все глибше і глибше, так сказати. Тому сказати, що буде в даному випадку точкою неповернення, досить важко. Ну, вже бачимо, відтік студентів, так? Так, відтік студентів. Йдуть, можливо, навіть найкращі кадри, тому що є кадрів, фахівці. Звичайно. Вже припинила співпрацю з університетом три країни, серед них Індія, котра була найбільшим постачальником студентів до нашого університету. Тобто це вже на офіційному рівні ситуація розглядається, звичайно, на міжнародному рівні? Звичайно, це вже давно розглядається. По-друге, з огляду на те, що кошторис заблокований, ну, фактично, як лишається університету працювати, як університетським клінікам. Знову ж таки, це комунальні платежі, це різноманітні закупівлі, і закупівлі ліків, і закупівлі елементарного харчування для пацієнтів і так далі. Ну, просто те, що зараз уже відбувається, університет настільки отримав величезні репутаційні втрати, що я ж кажу, що вже, не знаю, декілька місяців тому можна було казати про те, що це вже точка неповернення. Проте, як ми бачимо, ситуація все більш загострюється і загострюється, тому передбачити, що буде далі, досить важко, але хотілося б все ж таки сподіватися, що зрештою ситуація здобуде якесь законне, перш за все, правове врегулювання, університет зможе стабілізувати свою роботу і все ж таки молоді якісні кадри почнуть працювати над реформуванням освіти в нашому університеті, власне, над відновленням і покращенням репутації вишу. Ну, ми бажаємо, аби ця ситуація розвивалася дійсно конструктивно. Ми не втрачали наші кадри і можливості заявити про себе на міжнародній арені, навіть як в якості найкращих медичних фахівців. Я дякую вам. Я нагадаю, з нами була Ярослава Вітко, очільниця прес-центру ОНМЕДУ. Ну і будемо підбивати підсумки нашого інтерактиву. Власне, чи повинна центральна влада втрутитися в ситуацію з ОНМЕДУ? Так, вважає більшість, 67%. Відповідно, ні, 33%. Дякую ще раз, що завітали у нашу студію. Для вас працювала Анна Полякова. Побачимось.